Від постільної білизни до пральної машинки. Горіло все. У Чечелівському районі Дніпра вщент вигорів шелтер. Слідчі встановили, зайнялась стара проводка. Прихисток став домом для 15 переселенців з Донбасу. У них війна вже забрала домівки. На новому місці люди за 10 місяців облаштували життя з нуля. Та й все це згоріло. Не чекаючи на допомогу, люди засучили рукава і самотужки почали відновлювати тимчасове житло. Як війна, а потім і пожежа згуртували людей, наша Ольга Величко розкаже. Отут була кухня, в якої була техніка, яка вся згоріла. Тут були в нас туалет, ванна кімната, все це, що ви бачите, все повністю вигоріло вщент. Стіни та стеля – ось що залишилось від шелтеру для переселенців у Дніпрі. 7 грудня об 11-й це приміщення захопили язики полум'я. За лічені хвилини вигоріли вщент, ганок, коридор, вітальня, спальні та санвузол. Пройшов хлопок в коридорі. Благодаря тому, що були в кімнаті. І так просто хлопок і пішов різкий запах диму. А дым он едючий, ну как, выедает моментально глаза, и поэтому невозможно было ни зайти, ни потушить. Это благодаря тому, что мы вышли, взяв хотя бы, потому что мы уже, наверное, на этом, мы из дома так выходили. І ми вже підготовлені, як к цьому. Пані Юлія родом з Бахмута. До Дніпра виїхала родиною з двома дітьми та чоловіком. Каже, у шелтері горе об'єднало всіх, хто зміг втекти з-під ворожих обстрілів. Люди з Лисичанська, Сєвєродонецька, Слов'янська, Костянтинівки, Маріуполя тут з початку березня. І за цей час облаштовували життя з нуля. Домашні умови були. Коли ти втрачаєш все, ти не знаєш, за що братися, і куди біжати, і кому ти потрібен. Ну, случилося таке горе. Ну, а що? Рішили, якщо воно случилося тут, ну, нам треба допомогти. І всі вони разом стали до роботи. Шпаклюють, свердлять, бетонують. Своїми силами, не маючи професійних навичок у будівництві, переселенці відновлюють шелтер. Зробили демонтаж. Все, що тут було, ободрали, як говориться, нам люди допомогли, і ми допомагаємо. Будемо тут жити, ну, я думаю, тижні за півтори, за дві ми справимося, все зробимо, і будемо тут жити. Йолку поставимо, дітям подарки. Замінили вже і проводку. Стара не витримала навантаження. На диво, у пожежі ніхто з людей не постраждав, і всі змогли вчасно вибігти на вулицю. В цьому центрі буквально місяць тому були вивезені до Польщі люди з інвалідністю. Тобто вони проживали тут десь приблизно 4 місяці. І якби ця пожежа була і були тут інваліди, я просто з ужасом це представляю, не представляю, чим би це все закінчилось. Будматеріали закуповують коштом благодійників. На черзі купівля побутової техніки. Люди сподіваються, вдасться придбати й меблі. Щоб це все відновити і повністю запустити центр, десь порядок около полумільйона. Я думаю, що ми це зробимо, все відновимо за 2 тижні. Під Новий рік це буде подарунок для людей, для всіх нас, і вони дійсно вселяться, і це їм буде сюрприз, що вони дійсно зможуть Новий рік зустріти як вдома. Тимчасово людей прихистили жителі 9-поверхівки. Допомогти відбудувати переселенцям житло та подарувати їм новорічне диво можете й ви. Реквізити на екрані. І хоч вони чимдуж поспішають відремонтувати свій шелтер, тягне їх додому. Большая мечта вернуться домой. Как бы мне было везде хорошо, я мечтаю вернуться домой. Свой родной Бахмут. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».